Зараз знаходимося у райгородку. За моєю спиною ви можете бачити автобус для евакуації населення до міста Краматорськ. Вірим людей з Лимана. Как бы поездок уже сделали много. Уже больше 1000 людей вывезли. Боремся, как бы не все хотят уезжать. Там ни света, ни газа, ни магазины не работают. И люди там до сих пор живут. И мы их по возможности стараемся, чтобы они выехали, вывезти их. Мы сами с Красного Лимана живем в Зеленый Квит. Вчера там так бомбили, что мы подвалили с поля. До этого, как сказать, вокруг были бои. Ми тут стоїмо, чергуємо наразі, як правило, зранку до нас привозять поранених. Ми їх возимо в лікарню Краматорська, приїжджаємо, і якщо ще є поранені, то ми їх також вивозимо, евакуюємо. Тобто, фактично займаємося медичною евакуацією. Наразі на Уманському напрямку склалась дуже напружена ситуація. Ворог наступає з декількох сторін. Постійно проводяться бомбардування та артобстріли на територію міста та населених пунктів територіальної громади. Державна служба з надзвичайних ситуацій спільно з розділами національної поліції здійснює евакуаційні заходи з евакуації цивільного населення, а також підвоз гуманітарної допомоги населенню, яке залишилось на території громади.